Лілія проживає у будинку по вулиці Універсальна, 13. Під час вибуху після чергової ворожої атаки у її квартирі вибило вікно. За короткий термін його відновили. Спочатку привезли вікно, і потім в кілька етапів. Тобто спочатку прийшли люди, поставили вікно, через час прийшли, поставили, зробили відкоси. І кілька днів назад, неожиданно для мене, я вже і не думала, прийшли, заділили, заштукатурили ті дірки, які утворювалися, коли витаскували старі підоконники, вікно. Загалом через ракетні обстріли постраждало приблизно 270 багатоквартирних будинків комунальної власності. У цих будинках було замінено майже 5 тисяч вікон. Зараз можемо сказати, що ми на 99% усі будинки, що були постраждали від ракетних обстрілів, вони повністю відремонтовані. Зокрема, відремонтували або повністю замінили 30 покрівель. Будинок на вулиці Робоча, 178, неодноразово піддавався ушкодженням внаслідок ракетних обстрілів. Віра проживає тут вже 56 років. Після ракетного удару по Дніпру в її житлі вибило 3 вікна. Мене благодаря Філатову, він в мене вдома був, він приходив додому до мене, перевіряв ці вікна. Я дуже задоволена цими вікнами. Будинки ОСББ також потерпають від ворожих атак. Наразі таких у Дніпрі 105. Пошкодження типові. 80% – це вікна. Ми бачимо, що здебільшого вилітають старі дерев'яні вікна. Ми їх замінюємо на енергоефективні металопластикові. Ми навчилися оперативно їх ліквідовувати. На вікна йде від тижня до двох, на покрівлю там, до двох місяців, залежить від жорстка чи м'яка. Оновили і фасад будівлі. Раніше на ньому була радянська зірка, яку замінили тризубом. Наразі у цьому будинку відновлюють та модернізують укриття.